Так, протягом хвилини учасники акції демонструють, що відчуває людина із ВІЛ-позитивним статусом. В ролі інфікованого мім його оточують люди, у яких написи «страх», «неприйняття суспільством», «дискримінація», «непорозуміння». У фіналі він зустрічає толерантність. Акцію до Дня боротьби зі СНІДом проводять у сквері на Майдані Свободи. Серед глядачів – Наталя Карагашова. Про свій позитивний статус дізналася 20 років тому, розповідає Наталя. Це було якраз то час, коли з екрану всіх телевізорів... Це був якраз той час, коли з екранів усіх телевізорів кричали «СНІД, чума 21-го століття». Є люди, які продовжують казати «спідозні» і так далі. І серед медиків таке трапляється. Я думаю, час усе змінить. Медиків таке случається, але... Я думаю, що час все змінить. ВІЛ – це вірус імунодефіциту. Його остання стадія – СНІД. Передається через кров, сперму, піт та грудне молоко. Учасники акції охочим пропонують пройти безоплатний експрес-тест. Його роблять у цій мобільній амбулаторії. Перчатки. Перчатки, дезінфікатор. Це утилізатор, куди ми складаємо усе, що пов'язано з кров'ю. Тести, скарифікатори, піпетки. І все це потім піде на утилізацію. Своєї черги чекає Юлія Самойлова. Татуювання зробила, і мені хотілося б знати, чи все зі мною гаразд. Насправді мені дуже страшно заходити в цю лабораторію. Не так страшно сам процес, а як дочекатися результату. Це дуже хвилююче. За півтори години у мобільній амбулаторії тести зробили 35 людей, розповіла директорка благодійної організації «Парус» Олена Овчинникова. Дві треті людей, скажімо так, вони знають про свій статус. Одна третина досі ще не обізнана. І тому ми проводимо такі акції і привертаємо увагу для того, щоб люди все ж таки дізнавалися, лікувалися і жили. Дізнатися свій ВІЛ-статус можна і у Харківському обласному центрі профілактики і боротьби зі СНІДом. Тестують тут протягом року. Роблять експрес-тести та повноцінні аналізи. Дальше і в течение 10 минут ми чекаємо результат. Інфекціоністка Ольга Кислань розповідає, на обліку в центрі перебувають майже 6 тисяч людей. 10% з них дізналися про свій позитивний ВІЛ-статус цьогоріч. Група ризику – це ін'єкційні потребителі наркотиків, Група ризику – це ін'єкційні споживачі наркотиків, чоловіки, які мають секс з чоловіками, це жінки, у яких багато сексуальних партнерів, медпрацівники, які заразилися кров'ю ВІЛ-інфікованої людини при наданні медичної допомоги, або дитина, яка десь гралася та знайшла шприц. Оказання медичної допомоги, або дитина, яка десь Кислань каже, в обласному центрі пацієнтам з ВІЛ-позитивним статусом надають безоплатне амбулаторне лікування. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.